Мінді для цього має бути повернутий в Україну. Яким чином, якщо його не видають? У мене є декілька ідей. Тобто, я можу вам сказати, не ідеї, а інформація. Сенсаційна, але важлива. І я маю це з надійних джерел. Я можу наголосити, що компанії Міндічі займалися не тільки шлагбаумом в енергетиці і не тільки корупцією в оборонпромі. Компанії Міндічі займалися і експортними через шлагбаум в Одеському порту. Левова частина українського аграрного експорту. Тепер увага. Частина з цього експорту. Люди Міндіча організовували контракти, які йшли через Туреччину в Іран з порушенням санкцій. Жартуєте. Я дуже рідко роблю. І я скажу, що я маю певну інформацію, яка потребує підтвердження. Шановні колеги з Ізраїля, дуже сподіваюся, вам це буде цікаво. Міндіч, вам вітання.